Боротьба з корупцією – це складна штука. От сьогодні затримали агента Національного антикорупційного бюро, який у рамках антикорупційної діяльності займався корупцією. От як це так і що з цим робити, ми будемо говорити з юристом Transparency International Україна Максимом Костецьким. Доброго вечора. Максиме, давайте зразу глядачам пояснимо, що Transparency International – це якраз глобальна антикорупційна така мережа. І от корупція – це, власне, те, що ми… Антикорупція – це те, що ми займаємося. Отже, в чому проблема в даній ситуації? Є агент антикорупційного бюро, який під прикриттям пропонує хабар людині, яку підозрюють в корумпованості. Чи не є це корупцією справді самою в собі? Ну, річ в тому, що в нас є дві сторони цієї історії. От у нас є історія, яку розказує Генеральна прокуратура України разом з Службою безпеки України, є історія, яку розказує Національне антикорупційне бюро України. Звичайно, що у кожного є своя правда, і тільки слідство може встановити, чи відповідають якісь факти, про які говорять обидві сторони, справді тому, що сталося. А про що говорить Національне антикорупційне бюро України? Про те, що з квітня місяця 2017 року проводилася операція під прикриттям стосовно виявлення організованої групи злочинців, які працювали як колишні, теперішні співробітники Державної міграційної служби України, які за певні кошти з отримання неправомірної вигоди надавали послуги з отримання посвідки на проживання і громадянства України громадянам третіх країн. Ця операція тривала доволі довго, якщо ви розумієте, от з квітня по зараз, по листопад, більше ніж півроку. І, власне, яка ситуація трапилася, про те, що один із агентів, власне, працював безпосередньо з першою заступницею Державної міграційної служби пані Діною. Пімаховою. От, і, власне, пропонував, власне, запитував у неї, чи є можливість вирішити питання стосовно отримання громадянства певними громадянами Ірану і В'єтнаму, якщо я не помиляюся. От. І судячи з того відео, яке було опубліковано НАБУ, зокрема, буквально 3 години тому... Ми покажемо шматочок. Так. От, власне, історія, яку НАБУ продукує, це те, що вони хотіли показати про те, що дана особа займається отриманням неправомірної вигоди і готова за, власне, певну суму вирішити незаконне питання стосовно отримання громадянства України. Але здійснити незаконні дії пропонує все-таки агент НАБУ, тобто він приходить і каже, слухайте, тут треба таке питання вирішити. Це можна зробити? Річ у тому, що тут дуже-дуже уважно треба досліджувати ті речі, які трапилися. Тому що провокація хабаря може трактуватися по-різному. Річ у тому, що судячи з того аудіозапису, який принаймні був опублікований, безпосередньо провокування хабаря я там не побачив. Тому що, власне, працівник, агент під прикриттям НАБУ, власне, питався у першої заступниці голови Державної міграційної служби, чи можна якимось чином вирішити це питання. І фраза про там 30 тисяч доларів прозвучала вже від неї, а не від працівника НАБУ. Давайте ми якраз цю фразу от включимо, та, щоб от глядачі чітко розуміли. Будь ласка, пряму мову. 30 тисяч, тобто суму озвучує, ну, власне, пані Пімахова. Представниця державної структури, а не з агент під прикриттям. Яка ж версія Генеральної прокуратури України? Версія Генеральної прокуратури України про те, що є от пані Пімахова, яка звертається до них і до Служби безпеки України і говорить, що до неї підходить певна особа і хоче вирішити питання, натякаючи нібито на хабар. Вона звертається нібито до структури Служби безпеки України, Генеральної прокуратури України, каже, захистіть мене, мене хочуть підставити, начебто, якимось чином. І от протягом довгого періоду часу вона комунікує з цією особою, і в момент, коли приноситься, власне, сума грошових коштів, приноситься документи, які потрібно зробити, приходять хлопці з СБУ, приходять хлопці з Генеральної прокуратури і затримують даної особи. І виявляється, що ця особа є детективом Національного антикорупційного бюро України. Тобто, якщо скласти ці дві історії, то може історія виглядає якось так, що спочатку справді, значить, іде на корупційні дії перший заступник голови міграційної служби, вони домовляються про щось, вона озвучує цифру, а потім їх хтось попереджує. Або в неї виникають підозри, і вже коли їй безпосередньо приносять гроші, вона тоді
викликає працівників СБУ, правильно? На жаль, зараз дуже мало якихось конкретних фактів. От у нас є тільки цей один з аудіозапис, який ми можемо оцінювати, щоб говорити по факту, що сталося. Ми можемо говорити про дві речі. Перше, що досудове розслідування повинно бути проведено для того, щоб встановити ті речі, які відбувалися у справі. Буде, безумовно, судовий процес, і суд визначить, які докази є належними в цій справі, чи є підтвердження тієї історії, яку розказує Генеральна прокуратура України, чи є історія, яку розказує Національне антикорупційне бюро України. Однак, ми повинні розуміти ще одну річ. Друга річ – це те, що системно протягом останніх кількох місяців виникають з історією, коли інші правоохоронні органи займаються тиском на Національне антикорупційне бюро України. Ми вже бачили конфлікт між НАБУ і МВС, між НАБУ і Генеральною прокуратурою, між НАБУ і Службою безпеки України. Фактично не залишилось в цій країні структури, яка б ще не сварилася з Національним антикорупційним бюро України. Її зараз створюють ДБР. Є підстави всі думати про те, що і ДБР далеко не втече. Якщо тут от в чому проблема, власне, та? З того, що вбачається, виглядає так, що агент НАБУ не стільки виявляє корупцію, скільки провокує корупцію. Так? Тобто, от пані Пімахова, вона сама каже, її призначили 1 лютого. І от з нею починає контактувати агент НАБУ і намагається розкрутити її ніби на те, щоб вона вчинила незаконні дії, а не знайти докази того, що вона вже десь з кимось це зробила. Справа в тому, що робота агента під прикриттям значно відрізняється від роботи звичайного, власне, детектива, який працює в кабінеті. Він, власне, повинен, його робота полягає в тому, щоб знайти належні докази на підтвердження того, що було вчинено кримінальне правопорушення особою. Працівнику правоохоронного органу, згідно кримінального процесуального законодавства, статті 370, якщо не помиляюся, Кримінального процесуального кодексу України, забороняється провокувати, власне, дачу хабара. Тому безпосередньо вони цього не можуть робити, тому що якби вони могли це робити, вони би це завжди використовували. І, в принципі, під цією статтею могли би всі потрапляти, тому що навіть особа, яка не брала раніше хабарів, могла б потрапити на підпровокацію. Але якщо ми глянемо ще раз на аудіозапис, який було озвучено, безпосередньої провокації, принаймні я особисто свого суб'єктивного трактування, я там не побачив. Тому що сама історія про те, що можна вирішити питання, звучить від пані Пімахової, сума звучить від пані Пімахової, фактично. Агент, який працює під прикриттям, просто розкручує історію і відповідає на її запитання. І знову ж таки, особа, яка порозуміла, що її намагаються схилити до вчинення якихось неправомірних дій, не продовжувала б цю дискусію і не розказувала про те, що кілька місяців вона невідомо для чого зустрічається з цією людиною. Максиме, от зараз у нас на зв'язку телефоном, скажімо, просто речниця НАБУ Дарина Манжура. І хочемо запитати, от дуже важливу річ. Було повідомлення, що після оцієї всієї історії зі зв'язку пропало ще 7 агентів НАБУ, так? Так, так. В разі це повідомлення було. Добрий вечір. Добрий вечір. І що, досі зв'язку з ними немає, так? Ми можемо сказати, що за нашою інформацією нічого поганого нібито з цими людьми не трапилося. За непідтвердженою інформацією, 5 з них протягом доби перебували за місцем обшуку. Практично добу тривав обшук силами Служби безпеки та Генеральної прокуратури, і нібито 5 точно були приміщені під час обшуку протягом доби. Які вони мають статус, чи вони були затримані, чи не затримані, зараз ми з'ясовуємо, і я думаю, що станом на ранок буде зрозуміло, що деталі буде. Вони усі на поточний момент брали участь в тих чи інших спецопераціях, правильно? Вони всі були задіяні в документуванні епізоду в рамках спецоперації щодо працівників Державної міграційної служби. Чи вдалося нарешті дійти до якогось такого міцного взаєморозуміння з Генпрокуратурою? Тому що, ну, коли Артем Сергійович Ситник, голова НАБУ, вийшов тільки з ГПУ, то ще якось не до кінця було зрозуміло, чи домовилися, чи ні. Ну, говорити, мабуть, про домовленості не зовсім доречно. Зрозуміли одне одного. Керівник САП та керівник НАБУ поінформували Генерального прокурора про деталі операції, про які він не знав. І, власне, вони обміняли цю інформацію. В результаті, станом на зараз, ми можемо підтвердити, що затриманого співробітника НАБУ звільнили, відпустили. Скоріше за все, генеральний прокурор про це казав, що повідомлення про зробки буде складено,
але зараз він не перебуває, скажімо так, в ізоляторі, його відпустили. Тобто цю момент оголеності досягнути сьогодні генерального прокурора витримано. Гаразд. Пані Дино, я вам дякую за те, що ввели нас от в поточний курс справи. Будемо чекати новин щодо решти агентів завтра зранку, як ви анонсували. Дякую за включення. Отже, Максиме, ми закінчили на тому, що от є своя специфіка роботи агентів під прикриттям. Але для України це щось нове. Та? Принаймні, щоб такі резонансні речі потім з публікацією відео відбувалися. Ми пам'ятаємо певний час тому, коли була справа Бурштинова, так звана, з народними депутатами Поляковим і Розенблатом, була от відома агентка Катерина. Та? І це було щось абсолютно нове. Це був якийсь Голівуд в українському правовому полі. Суспільство подобалося за цим слідкувати. Ну, в принципі, вся антикорупційна структура, яка вона створена з 2014 року, це абсолютно нова для України річ. Я більш того скажу, це не тільки для України нова річ, це нова річ для багатьох європейських країн, тому що система антикорупційних органів, яка вибудована зараз в Україні, її немає фактично аналогів в більшості країн як Європи, так і світу. Більш того, якщо буде створений ще антикорупційний суд, то ця система, в принципі, закриє повністю цикл антикорупційних органів. От, і з тих пір, як в нас, власне, були створені Національне антикорупційне бюро України, були внесені зміни до закону про оперативну розшукову діяльність, до кримінально-процесуального законодавства, отака робота отримала перспективи розвитку. Тобто детективи отримали можливість, власне, займатися роботою під прикриттям. Те, що там люди дуже часто бачили в голівудських бойовиках 80-х-90-х років, стало реальністю, власне, в нашій державі. І стало реальністю, власне, розслідувати такі правопорушення, використовуючи, і знову ж таки, методи впливу і роботи під прикриттям, а не тільки офіційні, які не завжди дають результат. От про методи впливу, я пам'ятаю ще тоді, коли була історія, власне, Бурштинова з агентом Катериною, дуже багато насправді було якихось таких жовтуватих навіть у ЗМІ розмов про те, а спала вона чи не спала, та, з Розенблатом там чи Поляковим. І от, ну, я не дарма про це кажу, бо сьогодні генпрокурор Луценко от офіційно заявив, що агенти НАБУ, значить, намагаються витиснути ті чи інші слова, значить, у об'єктів свого розслідування горілкою, сексом і наркотиками. І що це не є окей. Так, ну, насправді, це окей чи не окей? А, в нас є дві речі, які потрібно розняти. Є річ, яка не моральна, а моральна, і є річ, яка незаконна. Так от, спати там, подружня зрада, сексуальні домагання, якщо вони не переходять законну межу, це є аморальні поступки. А є речі, які є незаконні. Тобто, якщо агент під прикриттям використовує неофіційні методи впливу, які в той же час не порушують законодавство, я не бачу проблем з тим, щоб він використовував ці методи, власне, працюючи під прикриттям. Що стосується, якщо є, були моменти сексуальних домагань, про які говорить Генеральна прокуратура України, знову ж таки, нехай наводять підтвердження, якщо є там склад правопорушення, людина повинна відповідати за це. Тобто, є різниця між тим, коли був там статевий акт з добровільною згодою обох осіб, і коли були якісь, власні домагання, звичайно, про що говорить Генеральний прокурор України. А от ви декілька разів вже сказали про чинне законодавство, А в нас, здається, просто бракує законодавчої бази для здійснення таких спецоперацій. Тобто вона не виписана? Мені здається, що вона детально не прописана, але річ у тому, що для таких спецоперацій не завжди можна прописати абсолютно всі деталі, тому що люди, які працюють під прикриттям, вони дуже часто імпровізують, тому що, безумовно, от навіть здійснюючи там розмову з пані першою заступницею голови Державної міграційної служби, треба відповідати на її запитання, дивитися, куди вони рухаються, і, безумовно, намагатися не закрити і не злити цю спецоперацію, тому що в разі, якщо особа розкриє своє справжнє досьє, своє справжнє ім'я, то вся операція накриється. Тому вони мусять імпровізувати, і в разі, в будь-якому випадку, вони не повинні порушити законодавство, повинні використовувати усі незаборонені законом методи для досягнення своєї мети. Гаразд. От давайте останнє. Просто цікавий ваш прогноз. Ця спецоперація, так чи інакше, вона зірвана. Та? Тобто те, що зібрано, досі зібрано, але, ну, по суті, цілком успішно її не назвеш. Цей зрив операції, він може зашкодити загалом такій роботі НАБУ під прикриттям? Чи він тільки піде на користь? Роботі НАБУ може зашкодити постійний адміністративний тиск зі сторони виконавчої гілки влади і інших правоохоронних органів, які ми спостерігаємо протягом останніх кількох місяців. Давайте згадаємо, що було влітку, коли були затримані вже детективи НАБУ, коли був скандал Служби безпеки України. Які результати розслідування? Хтось повідомив суспільству? Ніхто нічого не повідомив. Я думаю, що є всі шанси, що ця історія закінчиться так же ж само, абсолютно. Якщо детективів зараз відпускають, знову затягнеться довгий судовий процес, і суспільство
суспільство знов не буде знати, чим це все закінчиться. Національне антикорупційне бюро України фактично отримало всю повноту законодавчих можливостей для того, щоб здійснювати свою роботу, і потребує тільки власне реформи судової для того, щоб отримувати вироки по справах корупціонерів. Антикорупційний суд, який ми чекаємо. Максиме, дякую за розмову. З нами був Максим Костецький, юрист Transparency International Україна. І ми говорили про те, чи можна боротися з корупцією корупційними методами. А зараз я запитаю Юлії Пазенко, яка почне розповідати вам про спортивні новини, що відбувається з футбольним клубом «Волинь». Бо я таке чув сьогодні, що Віталій Кварцяний звідти йде, а це якось не складається в голові «Волинь» і без Кварцяна. У клубі нас запевнили, що Віталій Володимирович залишається президентом УФК «Волинь», тож все спокійно, епоха Кварцяного триває. Триває і Кубок світу з біатлону. Сьогодні найкращий з українців – Артем Брима. Україна та Росія знову можуть зійтися у рингу. Боб Аром анонсував гучне боксерське протистояння за участю Олександра Гвоздика. І у Києві знову стрибатимуть у воду. Столиці України довірили проведення юніорського чемпіонату світу. Я сподіваюся на вашу довіру і чекаю на вас за 5 хвилин після реклами.